Що стосується Приватбанку, це, я вважаю, мега-афера століття. 150 мільярдів гривень його власники, колишні Коломойський і компанія, вкрали, вивели через зв'язані з ними компанії. Я знаю результати аудиту, аудит уже проведений. Але його замовчую, тому що відбувся договорняк між владою, між керівництвом Нацбанку і нинішніми колишніми власниками Приватбанку, які є власниками телекомпанії 1+1. От президент і голова Нацбанку домовилися з Коломойським, щоб той їх не мочив по плюсах, а взамін вони дадуть можливість йому йти від відповідальності за те, що він украв 150 мільярдів гривень. А за це розплачується кожен українець, бо в бюджеті на цей рік передбачено на рекапіталізацію Приватбанку 150 мільярдів гривень. Замість того, щоб дати ці гроші на зарплати, на пенсії, на житло для молоді, на створення робочих місць, на завантаження виробничих наших промислових потужностей, ми повинні закривати дірку в Приватбанку, тому що Коломойський звідти вкрав гроші. Я чому з самого початку підтримував, щоб з бюджету виділили ці гроші? Тому що в Приватбанку більше 20 мільйонів українців обслуговується. Якби він грохнувся, то грохнулася уся фінансова система країни. Тому я пішов, відкрив Приватбанку рахунок, я підтримав, щоб виділили туди гроші, але сьогодні, коли ми стабілізували роботу Приватбанку, коли гроші з державного бюджету пішли, тепер в мене наступне питання. А хто буде відповідати і коли за те, що вкрадені були гроші? Чи порушені кримінальні справи? Чи притягнуті до відповідальності колишні власники? Чи знайдені ці гроші? Вибачте, це не 150 гривень. Це 150 мільярдів, які впродовж багатьох років викрадалися. Тому я вимагаю розслідування, притягнення до відповідальності Коломойського і повернення в Україну 150 мільярдів гривень, які Коломойський і компанія вкрали. Тому що українці не повинні платити за те, що ці морди крадуть мільярдами, виводять за кордон. Більше того, ми прийняли закон, який передбачає відповідальність власників банків своїм майном за банкрутство банка. Якщо банк збанкрутований, якщо держава за рахунок українців має 150 мільярдів заплатити за банкрутство цього банку, то де майно Коломойського? Яхта за 100 мільйонів доларів, літаки, вілли і все інше. Все арештувати і все повернути до державного бюджету, віддати українцям.